Вітаю вас. В студії працює Олександр Катунцев. Далі про головні події дня очима наших кореспондентів. У страшній аварії на вулиці Чорноморського козацтва загинула дівчина. Близько 3 години ночі автомобіль влетів в дорожній щит, його відкинуло в дерево, потім машина перекинулася. Жертвою аварії стала 22-річна пасажирка, яка знаходилася на передньому сидінні. Водія від удару відкинула назад, його з переломами забрала швидка. Він та ще один пасажир вижили. Очевидці кажуть, що щиток стояв без дублюючого знака за 50 метрів до небезпечної ділянки. Також моторошна аварія сталася на перехресті Пироговської та Середньофонтанської. Там БМВ влетіла у стовп. В результаті ДТП автівку розірвала навпіл. 34-річний водій не впорався з керуванням та наїхав на опору. Від отриманих травм кермувальник та 16-річний пасажир загинули на місці. Причини аварії з'ясує слідство. Минулими вихідними в результаті залпової зливи за 15 хвилин випало 28 міліметрів опадів. Були затоплені Балківська, Середньофонтанська, Приморська, Мельницька та інші вулиці. Автомобілі буквально пливли по них, а хтось з городян скористався водоймами, що утворилися для купань. Також через зливи сталася аварія на трансформаторній підстанції, що розташована на вулиці Транспортній. В результаті деякі райони були знеструмлені, а також припинено водопостачання. Як з'ясувалося, сталося коротке замикання в трансформаторі з послідуючим загорянням ізоляції. Черговий провал у центрі міста. Велика ділянка мостової, яка викладена старовинною бруківкою на головній вулиці міста Дерибасівській, знову просіла. У свою чергу комунальники приїхали на місце і усунули проблему, прикривши яму дерев'яними піддонами. Невже це і є всі роботи, з'ясовувала Діана Альбітар. І знову на центральній вулиці міста Дерибасівській провалилася під землю старовинна бруківка. Причина утворення такої чималої ями поки невідома. Втім, з'являється вона вже не вперше. Причому на одному і тому ж місці. У лютому провалля засипали піском та навіть заклали бруківкою. Втім, вистачило ненадовго. Минуло 3 місяці і ситуація повторилася. Я думаю, потому что не умеют чинить. Или умеют, но не хотят этого делать. Плохо сработали, бригада плохо сработала, я так себе понимаю. На Дерибасовской, конечно, бы не хотелось такое видеть. Надо качественно ремонтировать дороги, и будет все хорошо. И трубопроводы. И трубопроводы тоже. Не знаю, что-то текут трубы какие-то, не знаю. Может быть, плохо сделали, может проседать. Наразі аварійна ділянка просто огороджена попереджувальним щитом. Це все, що зробили у свою чергу комунальні служби. Коли саме дорожники почнуть ремонтувати ділянку, поки невідомо. Діана Альбітар, Денис Рудь, інформаційна служба новин. Чиновника ВМС затримали на хабарі. Начальник відділу одного із структурних підрозділів Військово-морських сил України вимагав 10 тисяч доларів у правоохоронця. Він запевнив поліцейського, що в конкурсній комісії Державного бюро розслідувань працюють його знайомі, які можуть забезпечити перемогу в конкурсі на зайняття посади в слідчому підрозділі бюро. Військовослужбовець затриманий, йому оголошено про підозру. Вирішується питання про запобіжний захід для підозрюваного. На головному міському пляжі Аркадії робочі продовжують встановлювати величезний настил. Монтують металеві балки на території від сходів біля ресторану «Асоль» до ротонди. Дерев'яна споруда накриє майже половину площі, повністю закривши пісок. Офіційна причина – ремонт зливового колектора. Чи так це насправді і як зараз виглядає пляж, дізнавалася наш кореспондент Діана Альбітар. І знову про дивні пляжні історії. Прямо на піску в Аркадії закінчують монтувати величезний настил. Згідно з інформаційним щитом, що розташований поруч, він встановлюється для, увага, боротьби з проблемним зливним колектором. Передбачається, що новий настил буде прикривати смердючі викиди, які зливові каналізації скидають прямо на пісок майже після кожного дощу.
Наскільки настил здатний впоратися з каналізаційними гейзерами, складно сказати. Але піщаний пляж він вже закрив. Наразі каркас майбутнього, швидше за все, платного пляжу готовий і навіть частково пофарбований. Посеред настилу вирили велику яму під басейн. Страшно навіть уявити, якими водами він буде наповнюватися в разі чергового прориву стоків. На думку громадського діяча Юрія Нікітіна, такі конструкції навряд чи вирішать проблему з викидами нечистот. Просто пытается скрыть вот эту вот гадость от людей, чтобы они не знали, что происходит у них под ногами, чтобы они все-таки приходили на вот этот помост. Так он там будет скапливаться под помостом, который они там будут мыть. Всевозможные нечистоты, оно там будет гнить, в общем-то, и отравлять море, и отравлять воздух. В травні цього року активісти намагалися, так би мовити, розібратися із настилом. Однак це не зупинило одеських бізнесменів. На думку одеситів, швидше за все, тут з'явиться чергове кафе. Я думаю, тут кафешка какая-то будет, або платный пляж какой-то. Какая-то сцена, какой-то бар очередной, в очередной раз. Потому что там нужно больше места для людей, я считаю. Коллекторы это не похоже. Ну, занимает пляж, и вообще, мне кажется, ну, а где людям нормальным отдыхать? Это, наверное, будет платно. Скорее всего. Не нравится, серьезно. Конечно. Это все для того, чтобы сделать платную территорию. Это мое мнение. Зараз для бажаючих позасмагати залишився маленький шматочок в Арказії. Люди відзначають, що на сьогоднішній день в місті катастрофічно не вистачає громадських пляжів. І з кожним роком ситуація тільки погіршується. Наверное, що скоро здесь не буде, де нормально так от отдохнути, полежати, да, полежати на пляжі, покупатися. Ми теж так вважаємо. По інформації ЗМІ, орендарю надали дозвіл на розміщення тимчасової дерев'яної конструкції для забезпечення належного санітарного та естетичного стану. Ключове слово – тимчасової. Однак, чи приберуть її колись? Вже намертво вбиті палі і заварена металева арматура. Втім, як то кажуть, немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Діана Альбітар, Денис Рудь, інформаційна служба новин. Навіть не збиралися ремонтувати. Вже більше року вхід у будинок за адресою Преображенська, 1 прикрашає в лапках глибокий провал. Чим це може загрожувати та чому не реагують одеські комунальники, розбирався наш кореспондент Павло Сичевський. Проблема, яку не можуть вирішити вже більше року. Ще трохи житловий будинок за адресою вулиця Преображенська, 1 може піти у катакомби. Всього в якихось декількох сантиметрах від стіни утворився провал. Та з кожним днем він стає все більше. Під час кожного дощу вода стікає та підмиває фундамент будівлі. Це, звісно, дуже небезпечно для здання, тому що йде розрушення фундаменту. Поступає влага під фундамент і, відповідно, здання може... За словами мешканців будівлі, співробітники місцевого ЖКСу у курсі проблеми. Але знати про неї зовсім не означає її вирішити. Останнє, що вони говорили, це пам'ятник архітектури. Ми відповідальності, як такої, тут не несемо. Обращайтесь туди, і ми без них все одно робити нічого не будемо. Комунальники навіть не спромоглися хоч якось обгородити небезпечну ділянку. Як кажуть люди, єдине, що було зроблено – це дві палички, які чомусь засунув яму майстер ЖКСу. Може, він подумав, що саме так потрібно огороджувати небезпечну ділянку? Майстер ставив якісь дві палички, і з тих пор нікого і не видно. Тобто ніхто після цього навіть не з'являвся. Просто якісь дерев'яні палички. Вот от новогодних елок и все. Не, а он просто пришел, подкнул туда две палки и ушел, как бы все. Да. Типа, внимание там обваливается, не заходите. Вот как у нас бывает на дорогах, когда люка не хватает, там покрышку или палки свою, то же самое, только на тротуаре. Та судячи з усього, комунальники не шукають легких шляхів. І просто чекають, поки проблема досягне значних масштабів. Якщо весь будинок піде під землю, то й рятувати буде вже нічого. Павло Сичевський, В'ячеслав Попелюх, інформаційна служба новин.
На отамана Головатого, 34, посеред ночі стався обвал адміністративної будівлі колишнього банку. Старе та гниле горичне перекриття не витримало. При цьому була зруйнована стіна другого поверху. На щастя, обійшлося без жертв. Наразі на місці працюють комунальники, які розбирають завали. Свідки кажуть, що за станом об'єкту ніхто давно не слідкував. Тому це і призвело до руйнування. Суворовский район, никто не хочет ничего делать. И вот дожди идут, никто не смотрит. Обрушилась крыша и развалилось здание. И действительно, ночью произошло, никто ничего не видел. Утром вышли, а там куча обвалилась, вызвали машину, начали что-то делать. Хотіли якнайкраще, а вийшло як завжди. Комунальники розбили покриття, розкопали землю, замінили силовий кабель та поїхали. Хто тепер завершить роботи та відновить прохід до під'їзду – невідомо. Більш докладно дивіться в сюжеті наших кореспондентів. Відтепер замість нормального покриття мешканці багатоквартирного будинку за адресою Жоліо Кюрі 64 змушені ходити по розбитому тротуару. Напередодні, прямо перед входом до парадного, комунальники провели ремонт по заміні підземного силового кабелю. Роботу то виконали, але відновлювати асфальт ніхто не збирається, кажуть люди. Ну, це отвратительно, звісно, треба зробити, треба все зробити, тому що, ну як, діти там, двор, все треба зробити. Они разрыли, это были электрики. Я не знаю, что они там копали. Они, видно, меняли что-то или проводку, или что, потому что пару дней оно было раскопано, потом они приехали, сделали, закопали, и так все осталось. Там кусочек асфальта и палисадник. И все, под парадное то, что вот разрыто было, они трактором рыли. За словами людей, до цього моменту вони вели боротьбу з комунальниками, які не хотіли прибирати подвір'я та парадні. А після розкопок у мешканців з'явилася ще одна проблема. Після дощу розбита ділянка перетворюється на болото. Під'їзд не вбирається. Не знаю, як в інших під'їздах. Ну, я слышала, там теж ніхто нічого не вбирає. Ну і двор, ви самі бачите, який двор. Ззаді дома практично трава заросла, вже скоро до третього етажа виросте. Вот все, что можно сказать. Что это, а деньги платим и ежемесячно платим. Хто тепер завершить роботи та відновить прохід до під'їзду – невідомо. І, схоже, ця тенденція – не завершувати роботи – в нашому місті вже перетворилася на комунальну традицію. Павло Сичевський, Денис Рудь, інформаційна служба новин. Одеському біопарку 5 років. До першого ювілею парку дикої природи для всіх маленьких гостей адміністрація підготувала справжній святковий сюрприз. Про останні досягнення парку та всі новини нам розповіли в дирекції. Подробиці дізнавалась наш кореспондент Ольга Глечик. Вперше біопарк відчинив свої двері 15 червня 2016 року. Та вже в 2017-му в біопарку створено перше в своєму роді сафарі левів та копитних. За цей час відкрилось багато нових вольєрів, з'явилось друге жирафиня і безліч інших тварин. Сьогодні біопарк – це сучасний парк з тваринами, в якому комфортно перебувати. Одеському біопарку 5 років. За цей час багато досягнень і безліч щасливих відвідувачів. Та головне, що, як і годиться, ювілей біопарк зустрічає з поповненням, а це означає, що тваринам тут дуже комфортно і добре. Нещодавно в біопарку народився маленький капуцин, а до цього народились бізони, жирафинятки та велика кількість гамадрилів. Та головне ще попереду, зізнаються в дирекції. Мы постоянно движемся вперед, постоянно что-то усовершенствуем. Если вы обратили внимание, если поднять старые записи, у нас мы когда открылись, мы не успели посадить деревья. У нас есть традиция, мы каждый год сажаем по 10 деревьев. Если вы сейчас обратили внимание, вы зашли в биопарк, большое количество деревьев. Да, они молодые, да, они не превышают 3,5 метров, но мы растем, мы развиваемся. Сьогодні в біопарку продовжують вдосконалювати простір, в якому живуть тварини. А відвідувачам було б комфортно відкривати для себе цей загадковий світ дикої природи. Одесити та гості міста, в свою чергу, вже давно полюбили біопарк і з задоволенням приходять сюди сім'ями знов і знов.
Дети своих детей сюда приводят, моих внуков, и они безумно счастливы здесь бывать. Дети в восторге от площадки. Да? Малышня, да. Они еще не такие взрослые, чтобы понять, как интересно общаться с животными, но вот для детской площадки они... Были проездом в Одессе и решили заехать. Посоветовали наши. Да, интересно сафари-парк попробовать, посмотреть, как оно. Их так просто не увидишь, таких животных. Чтобы он познавал мир животных. Тем более ему это нравится. С днем рождения! Говори, биопарк. Биопарк. До дня народження біопарку для всіх маленьких відвідувачів тут підготували справжній подарунок-сюрприз. Нам бы хотелось как-то поздравить наших одесситов и гостей нашего города. Поэтому всем деткам до 16 лет, придя на кассу, сказав «С днем рождения, биопарк», предоставляется бесплатный вход. Акція діятиме протягом одного дня, 15 червня. Для безкоштовного входу маленьким гостям треба при собі мати документ, який підтверджує вік до 16 років. Ольга Глечик, Юрій Шинкаренко, інформаційна служба новин. «25 сторінок загальних намірів і обіцянок. В британському графстві Корнуолл завершився саміт Великої сімки». Новий прем'єр-міністр Ізраїлю обіцяє зцілити розколоту країну. Невідомий покупець заплатив 28 мільйонів доларів за можливість зробити суборбітальний політ. Британська королева відсвяткувала 95-річчя, другий раз на рік. Справжній її день народження – 21 квітня. Але за давньою традицією офіційно він відзначається влітку. Більш детально про ці новини дивіться у нашому традиційному відеодайджесті. «25 сторінок загальних намірів та обіцянок». За підсумками, що завершився в британському графстві Корнуолл, саміту Великої Сімки, його учасники прийняли ком'юніке, в якому, серед іншого, взяли на себе зобов'язання максимально швидко надати якомога більше безпечних вакцин і якомога більшій кількості людей. Вони також домовилися спільно займатися кліматичними проблемами і згорнути вугільну енергетику. Саміт Великої Сімки завершився, але дипломатична місія Джо Байдена в Європі триває. Попереду саміти НАТО, ЄС, США, а також зустріч американського лідера з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним у Женеві. Подолати розбіжності, що виникли під час президентства Дональда Трампа, і зосередитися на проблемах безпеки, що створюються Росією і Китаєм. Такими основними пунктами порядку відкрився у Брюсселі саміт НАТО. Генеральний секретар НАТО підкреслив, що це поворотний момент для Альянсу. Столтенберг також зазначив, що про нову холодну війну мови не йде, але в діалозі з Пекіном Альянс повинен знайти більш жорстку позицію. Саміт глав 30 країн-членів Організації Північно-Атлантичного договору вперше проходить за участю Джо Байдена. Новий прем'єр-міністр Ізраїлю обіцяє зцілити розколоту країну. З такою заявою Нафталі Беннет звернувся до нового коаліційного уряду. Блок змін через лічені години після парламентського голосування, де цієї політичної команді вдалося пройти з перевагою всього в один голос. У коаліції 8 партій, головним чином центристські і одна арабська. Правий націоналіст Беннет буде прем'єр-міністром до вересня 2023 року у рамках угоди про розподіл влади. Потім він передасть свої повноваження центристу Яїру Лапіду, який на даний момент є новим міністром закордонних справ. Ізраїльське суспільство розколоте. На одному фланзі святкують закінчення епохи Нетаньяху, вітаючи блок змін, а на іншому ставлять під сумнів політичну життєздатність тендітної і водночас громісткої коаліції. Невідомий покупець заплатив 28 мільйонів доларів за можливість зробити суборбітальний політ на кораблі New Shepard американської компанії Blue Orange. Фінальна вартість майже в 6 разів перевищує стартову. При цьому торги тривали всього кілька хвилин. Ім'я покупця обіцяють оголосити через пару тижнів через необхідність завершити оформлення документів. Для участі в торгах раніше зареєструвалися понад 7 тисяч осіб зі 159 країн. Виручені за підсумками торгів кошти будуть передані не
комерційному фонду. Політ, який очікується, відбудеться 20 липня і триватиме близько 11 хвилин. У ньому також візьмуть участь глава корпорації Amazon Джеф Безос і його брат Марк. Британська королева відсвяткувала 95-річчя другий раз на рік. Справжній її день народження – 21 квітня. Але за давньою традицією офіційно він відзначається влітку. Церемонія пройшла у Віндзорі в суботу. Для її величності влаштували урочистий парад королівських військ під національний гімн і залпи в салюту. На честь свого ювілею Єлизавета ІІ роздала держнагороди. Цього року ними було вирішено відзначити заслуги розробників вакцини від коронавіруса. Так, лицарські титули отримали 7 вчених Оксфордського університету, що мають безпосереднє відношення до створення препарату британо-шведської компанії AstraZeneca. Таким був цей день очима наших журналістів. Якщо ви стали свідками цікавих подій або у вас є історія, якою ви готові поділитися, телефонуйте до нашої студії за телефонами 067 44 89 132 або 048 703 51 03. В студії з вами був Олександр Катунцев. На все добре. Побачимось.